Добро пожаловать! Після 10-річної перерви в Ужгороді поновили проведення всеукраїнської олімпіади з російської мови та літератури. У цьогорічних змаганнях взяли участь 25 студентів із 15 вишів. Заявок, кажуть організатори, було удвічі більше, та останньої миті багато охочих відмовилися. Хтось через брак коштів, хтось із остраху їхати до західного регіону. І дарма, бо найбільше призових місць посіли студенти з центральної та південної України. У нас дуже гарна спеціальність – російська мова з англійською. Це також дуже велика можливість реалізувати себе в вивченні двох іноземних мов і, звичайно, література. Дуже багато шкіл, як другу іноземну мову, обирають російську. Таких шкіл зараз дуже багато по Закарпаттю. І я знаю, що є школи, де потихеньку вчителі самі пропонують це і розглядають ці пропозиції, і в школах вводиться російська мова.